Слава Україні, пані та панове! Дякую, що ви з нами. Не забудьте підписуватися на наш канал, не забудьте поширювати нашу інформацію і, якщо ваша ласка, підтримуйте нас фінансово. Дуже дякую кожному з вас за цю надзвичайно важливу підтримку. Як завжди, на жаль, вічна пам'ять всім, хто віддав своє життя за Україну в цей час, коли ми з вами не бачилися і не спілкувалися. Вічна пам'ять моєму побратимові Олегові Олійникові, який загинув 15 вересня 2023 року. Він належав до 4-го батальйону Сил Свободи, бригада наступу Національної гвардії України «Рубіж». Вічна пам'ять Олегові, вічна пам'ять нашому героєві. Наша з вами праця, самовіддана кожного дня, це спосіб віддачі ворогові за ті колосальні втрати, які ми щодня з вами зазнаємо. Про що говоримо сьогодні? Говоримо сьогодні про подію міжнародного масштабу, а саме про 77-му сесію Організації Об'єднаних Націй, яка розпочала свою роботу, і про виступ ключового чи стрижневого світового гравця, як тепер люблять подавати політику пана Байдена, президента Сполучених Штатів Америки. Отже, кілька основних посилів, які ми почули від президента Сполучених Штатів Америки, і нема чого приховувати, але ми маємо сьогодні неабияку залежність від цієї держави у контексті постачання нам зброї. Хоча би тому, що ця держава в 90-х роках, відповідно до Будапештського меморандуму, гарантувала нам безпеку. Тому те, що зараз Сполучені Штати Америки допомагають нам збройно, і не лише збройно, це вони виконують насправді частково ці міжнародні угоди, які підписували і, зокрема, з нами. Хочу, аби ми з вами спільно подумали над тими вербальними посилами, які зробив президент Америки, і що стоїть за тими словесними наличками. Отже, перше. Президент Сполучених Штатів Америки каже так: говорімо відверто. Що це означає? Це означає, що говорити не відверто у політичному контексті – це звична справа. Чому це звична справа говорити невідверто на публіку у політичному контексті? Та тому, що це звична справа у лицемірних і фальшивих стосунках між людьми. І не треба казати, що це політики саме такі. Політики є такими, якими є їхні виборці. Це абсолютні сполучні посудини. Але аналізуємо далі. Постійний член Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, каже Байден, вторгся до свого сусіда. Далі йде дуже важливе. Спробував стерти суверенну державу з карти. Точне визначення? Точне. Нарешті пішли прямі визначення. Росія безсоромно порушила основні принципи статуту Організації Об'єднаних Націй. Тобто півтора роки відкритої повномасштабної війни, а насправді війни з 2014 року, я обмовилася не випадково, з 1169, якщо бути дуже точним, то аж тепер ми чуємо такі формулювання. Далі Байден додає: ця війна обрана однією людиною. Чи погоджуєтеся ви з такою тезою президента Сполучених Штатів Америки? Якщо би ця війна була обрана однією людиною, то, напевно, би всі решта люди у цій державі, яка називається офіційно Росія, вкрадена назва у нас, протестувала би проти цієї однієї людини. Натомість абсолютна більшість насельників цієї держави цю одну людину підтримує. Отже, в Московії існує не один Путін, який розв'язав з нами війну щонайменше в 2014 році. У Московії існує колективний Путін. Це означає, що це ментально хвора держава. Інакше кажучи, держава, яка продукує зло. Далі. Президент Путін виступив з відкритими
ядерними погрозами на адресу Європи і безрозсудною зневагою до обов'язків режиму нерозповсюдження. Тепер Росія оголосила мобілізацію, і Кремль організовує фіктивний референдум, щоб спробувати анексувати частини України. Це надзвичайно суттєве порушення статуту ООН. Так, звичайно. Але кажуть, що після, коли москалі кажуть, що після бою кулаками не махають, а український відповідник тут зовсім інший, дуже такий миролюбний. Український відповідник звучить так: не замикають стайні, як корову вкрали. Тобто, якщо б ми належну зброю отримали завчасно, ну, щонайменше півроку тому, то, напевно, не вдалося б Московії анексувати тих територій і провести там референдум. Або, можливо, якби ми зброю отримали, дальнобійні ракети, ну, хоч би 3 місяці тому, то ці вибори на окупованих територіях також би не відбулися, правда? Тож не замикають стайні, коли корову вкрали. Що далі? Друге. Президент Сполучених Штатів Америки закликав членів ООН об'єднатися проти агресії Росії. Звучить, ну, доволі так навіть по-дитячому. Аж тепер об'єднатися, правда? Як і ви, Сполучені Штати хочуть, щоб ця війна закінчилася на справедливих умовах. На умовах, на яких ми всі підписалися, що ніхто не зможе захопити території іншої країни силою. Єдина країна, що стоїть на цьому шляху, і це Росія. Тому ми, кожен з нас тут, ми, сповнені рішучості, нарешті почало звучати ось це слово, тобто внутрішня ментальна мотивація. Розумієте, коли немає цієї внутрішньої ментальної мотивації, тоді немає зброї. Тому що тоді існує страх, тоді існує опортунізм, тоді існує лицемірство, тоді існує фальш, тоді одна з країн стає розмінною монетою в руках політичних торговців. Отже, це Росія, тому кожен з нас тут, ми сповнені рішучості відстоювати принципи переконання, які ми зобов'язуємося захищати як члени Організації Об'єднаних Націй. Ми повинні бути. Далі йдуть знову ментальні посили. Ясними, твердими і непохитними. Що насправді ми спостерігаємо впродовж усієї війни? Однією рукою дають, іншою забирають. Тобто в день підливають, а в ніч під корінь рубають, весь час обмежуючи наші мілітарні спроможності. Ну то будьмо ясними, правда? Далі, будьмо твердими. Ми спостерігаємо абсолютну м'якість у цілій низці рішень, особливо, шановне панство, тих рішень, які стосуються санкцій. Тобто Європейська Унія аж ніяк не може ухвалити санкції, які стосуються ядерної енергетики. А це те, що нам дуже би допомогло у питанні розв'язання, захоплення терористами нашої Запорізької атомної станції. Тут немає твердості. Абсолютно. Тут є просто бізнесовий інтерес. Коли нас вбивають, московити в когось будують ядерні електростанції. Атомні електростанції. Будьмо непохитними. Натомість суцільне хитання ми спостерігаємо впродовж усього цього часу війни. І це хитання не лише, панове, на міжнародному рівні. Це хитання ми спостерігаємо передусім усередині нашої країни. Тому, говорячи про поведінку далеко закордонну, ближню і далеку, звернімо свої погляди усередину нашої країни. Буквально днями арештовано Шуфрича і звинувачено в посяганні на державний суверенітет України. Людина досі, до сьогоднішнього дня, а записуємо ми цю студію 20 вересня, до сьогоднішнього дня ця людина у Верховній Раді очолювала комітет з питань свободи слова. Це нормальні речі для країни, яка воює в парламенті, тримати системного постійного ворога, за якого голосує системний ворожий електорат. У нас всередині країни дали раду колаборантам, зрадникам, підхлібникам. У нас провели публічні процеси над тими, які працювали в Україні агентами, а тепер навідниками на основні воєнні об'єкти і інші об'єкти. Тому, апелюючи до закордоння, все думаємо про те, що у нас відбувається всередині країни. Тобто наша Верховна Рада насправді перетворилася у місце найвищої концентрації агентів Московської Федерації.
Далі. Дуже хочу, щоб ці слова Байдена, а саме ментальні посили бути ясними, твердими і непохитними, зреалізувалися і були підкріплені постачанням Україні вкрай важливої зброї. Україна має ті ж права, які належать кожній суверенній нації. А знаєте, чому президент Америки зараз може безапеляційно ствердити ось це? Що Україна має такі самі права, як і будь-яка держава світу. Тому що за ці права поклали своє життя мільйони наших попередників. Поклало своє життя чи не усе найпасіонарніше покоління, яке сформувалося в часи між двома війнами. Після Першої світової війни, яке готувалося до Другої світової війни. Тому що саме ми створили феноменальну армію на цілий світ. Їй немає рівних ні за кількістю, ні за вправністю, ні за посвятою, ні за одержимістю, ні за самотністю. Але відданістю, вірністю, мужністю і героїзмом. Це називається Українська повстанська армія. І ось ці слова Байдена – це насправді заслуга тих попередніх поколінь. І саме з сили тих попередніх поколінь виріс героїзм сучасних Збройних сил України. І ці слова Байден говорить, власне, через те, що ми визволили Київщину, визволили Сумщину, визволили Чернігівщину і продовжуємо визволяти клаптик за клаптиком землі, наступаючи на півдні і ведучи дуже успішні боронні бої на сході. Тобто тільки наш героїзм насправді є переконливою мотивацією до президента Сполучених Штатів Америки стверджувати ці речі. І виявляється, нам до того треба було йти ціле століття. Бо тоді, 100 років тому, чи 80 років тому, в часи Української повстанської армії, голосу українців принципово не чули. Ні Сполучені Штати Америки, ні Великобританія. Тоді просто зі Сталіним поділили світ. Залізна завіса впала посеред Європи, і преспокійно Америка і Великобританія спостерігала за тим, як вирощується новий тоталітарний режим. І цей тоталітарний режим Сталіна цілком логічно перетік у тоталітарний режим Путіна. Нічого дивного, це всього лиш така ментальність. А тепер ми чуємо, що ми маємо бути ясними, твердими і непохитними. Дай Боже, бо українські збройні сили передусім такими є непохитними. Ми будемо солідарні з Україною. Ми будемо солідарні проти російської агресії, а далі іде моє улюблене слово. Боже, як класно. І крапка, каже президент Сполучених Штатів Америки. Мені сподобався цей риторичний прийом. Ми будемо солідарні з Україною, будемо солідарні проти російської агресії і крапка. Далі. Байден нагадав, що Володимир Путін заперечував державність України і додав, зараз ми бачимо напади на школи, залізничні вокзали, лікарні, центри української історії та культури. Тут, звісно, треба було би додати мови, які ми можемо мати претензії до когось, коли у нас і досі країна повниться москворотістю. Четверте. Найважливіше, почуємо, якщо ми не чули це від українських політиків, зокрема націоналістів, вони не хотіли чути націоналістів, вони зарізкі, вони зарадикальні, вони надто прямолінійні. Треба було до влади обирати крутіїв. Обрали. Молодці. То послухайте тепер Байдена, який кричить на цілий світ. Ця війна спрямована на те, щоб знищити право України на існування як держави. Ясно і просто. Так? Ви ж хотіли дружити з московитами. У наших документах міжнародних було зазначено, що Московія – наш стратегічний партнер. Ми ж тут плекали їхню культуру, їхню мову, їхню історію. Ми ж плекали тут їхній бізнес. Ми пили їхню нафту. Ми купували у них газ, маючи сповна запаси свого газу. Ми продали їм практично усю нашу державу. До речі, у самому Львові щонайменше 600 об'єктів мали власність московську. Прекрасно садовий працював, так? А далі найважливіше йде. Навіть не держави. Ще набагато важливіше. І право України на існування як народу. Або нації, якщо хочете латинською мовою. Ким би ви не були, каже далі президент Америки. Де б ви не жили, у що б ви не вірили, це повинно змусити вашу кров захолонути в жилах.
Ось чому 141 країна в Генасамблеї зібралася разом, щоб однозначно засудити війну Росії проти України. Чи у всіх українців холоне кров від звірств московитів? Ну, питання риторичне. Це покажуть наступні вибори. Але чим би я хотіла закінчити своє слово дуже стислого аналізу основних посилів Байдена? А основний посил полягає, власне, в тому, що він проголосив цілому світові. Вбивають не просто українську державу як таку, і не просто стирають з лиця землі. Стирають з лиця землі націю, яка називається українською. Але українці почали робити це перші, коли вилучили графу «національні» зі своїх паспортів, бо де написано, що ви українці. Бо з вашої мови це не завжди видно. З вашої культури це не завжди видно. З вашої традиції це також видно не завжди. Отже, чим завершу? Завершу тим, що ці блискучі посили від президента Америки мають бути підкріплені блискучими рішеннями. І, можливо, коли ви будете дивитися це відео, ці рішення вже набудуть чинності. А наразі я лише стверджую те, ту інформацію, якою оперую. Всі відомства Сполучених Штатів Америки погодилися надіслати Україні ракети дальнобійної дії, а саме «Атакмас». Якщо цього не станеться, то це означатиме, що слово «ні» належало Байдену. І це означатиме, що його слово розійшлося з дією. Але я сподіваюся, що тут буде абсолютна і повна біблійна триєдиність. Тобто, говорите те, що думаєте, і робите те, що говорите. Будьмо сильні і наближаймо нашу перемогу. Слава нації!